Вони підкорили і землю, і небо. Те, що для звичайної людини за рамками можливого, для них – щоденна робота. Їхній девіз – ніхто крім нас, а вони – спецпризначенці. Сьогодні військові десантувалися у тил ворога. Їхнє завдання – розвідка та диверсія. Щоправда, цього дня це лише тренування, та, як кажуть, важко в навчанні, легко в бою. Ну, хоча б для того, щоб підняти, так сказати, і собственну самооцінку, і взагалі. К тому ж, це все-таки, можливо, коли-небудь будемо діяти так. Спецпризначенець Артем рік служить в окремому полку на контракті. Цього дня десантується лише вдруге. Зізнається, страшно, тож дуже відповідально укомплектовує парашут. Майже 40 хвилин. Провірили, так сказати, состояние всіх. Всех элементов парашюта. Потом у нас идет укладка строп, грубо говоря, пробивка их. Потом мы слаживаем купол. И потом уже там идет все приборы прицепляем, для того, чтобы все сработало в воздухе так, как оно надо. Произошло своевременное открытие и все остальное. До перших стрибків військові готуються протягом 3 тижнів. І лише після занять на спеціалізованих снарядах та тренажерах стрибають по-справжньому. Укладання парашутів, там предпришкові заняття, як правильно відділятися від літаючого апарата, як приземлятися правильно. Ну, десь місяць ми тренувались, а потім на стрибки нас забрали. Основне під час стрибка – це вміти правильно ввести в дію основний парашут. Також в разі відмови основного парашута військовослужбовець повинен вміти користуватись запасним парашутом, діяти в повітрі в екстремальних ситуаціях під час сходження парашутистів в повітрі, а також під час приземлення на різноманітні елементи рельєфу місцевості, даби не отримати парашутну травму. На рівних із чоловіками і жінки. Ірина Паригіна дасть фору будь-кому з однополчан. У військах вона ще з 97-го року. Каже, стрибки з парашутом для неї вже звична справа. В армії жінок немає, ми всі військовослужбовці. В цьому році я закрила програму, сьогодні я здійснила 75-й прыжок. Різниця між першим і 75-м. Перший ти не знаєш нічого, потім ти знаєш все. Страх приходить потім. Бешеный и сумасшедший. Первый раз ты ничего не понимаешь. А ще офіцер Паригіна розповіла, що бійці перед стрибком завжди дотримуються певних ритуалів, аби пощастило. Мужчины обычно стараются не бриться. Когда начинаешь здійснювати програму, бажано в одній і тій самій формі, яка б вона грязна не була. І у нас нету останніх прыжків, у нас завжди крайні. Однак є і перші. Ось ці 4 бійців сьогодні вперше підкорили небо. Враження такі, що аж мову відняло. Як враження? Нормально. Що зараз? Ще... Та не можна. Зараз вже не пам'ятаю, як було. Вибачте, я зараз не можу. Переповнюють емоції. Новачки стрибають з 800 метрів. Це на 200 вище, аніж для професіоналів. Цього дня вперше відчули 3-секундне вільне падіння близько 20 спеців 8-го окремого полку, що дислокується у Хмельницькому. Лише за один день десантувалося 320 бійців. За весь період вишколу – 1300. Тактико-спеціальні навчання триватимуть ще тиждень. Далі військовослужбовці вирушать у зону АТО.